Ну, я знакомо наступного тижня прийшов технічний проект компанії. Ми вперше спробували провести веб-конференцію за допомогою Skype. Ну, для першого разу, можна сказати, були деякі проблеми технічні, але надіюсь, що з зміною інтернет-провайдера у нас якість інтернету підвищиться, і тому ми зможемо підвищити якість веб-конференції. Будемо думати так, щоб на наступний раз можна було реалізувати з одного, ну, два вікна. Одне показувало, що лектора, інше вікно показувало презентацію. Ну, в принципі, все.